Минула ніч, наскільки спокійною чи неспокійною була, і, зокрема, в порівнянні із попереднім часом? Ну, в цілому можна сказати, що ситуація стабілізувалася в військовому плані, в плані наземних атак, в плані ініціативи окупаційної російської армії, всі намагання атакувати підрозділи Збройних сил України, позиції успіху не мали. На фоні активізації бойових дій в Авдіївці навколо неї у нас певне є в плані наземних операцій зниження активності. Найбільше атаки були це Макіївка і Надія, це так більше лиманський напрямок, але без жодних успіхів. Дійсно, вони все одно залишаються з авіації та артилерії, нищать інфраструктуру, застосовують активну артилерію авіацію, але в наземному плані ситуація контрольована. Пане Романе, а загалом яка ситуація, якщо йдеться про умови, про реалії, в яких живуть люди під окупацією? Я про Сєвєродонецьк зараз і околиці, про ці населені пункти, про які ви можете говорити. Що є, чого немає? Чи є можливість працювати, заробити, мати можливість утримувати себе і при цьому мати свою власну думку, зберігати свою позицію, не бути змушеним працювати з окупантом? Ну, звісно, що з цими питаннями проблеми дуже великі на всіх окупованих територіях. Якщо глобально в гуманітарному сенсі, то ситуація особливо не покращується. З опаленням все ті ж проблеми, і більшість місцевих мешканців, абсолютна більшість, не має доступу до опалення. Централізоване опалення не буде ніде, на сьогоднішній день немає. Зараз якраз такий період, коли збільшується використання електроенергії, води, люди відчувають певний дефіцит з цим, і вода з дуже великими перебоями, електроенергія з дуже великими перебоями, навіть там, де підключені будинки. Це, ну, реально зараз якраз період, коли люди починають тестувати там опалення електроенергії, намагаються окупаційна влада все ж таки там підключати будинки до міні-котелень, де воно все це було, це збільшує відбір води з мереж, і я ж кажу, люди відчувають цей дефіцит. Щодо там працевлаштування, то знов таки там жодне велике підприємство роботу свою не відновило. Робота є або на окупаційну владу, або там умовно в малому бізнесі, там якась торговля, якісь перевезення. В принципі, глобально роботи немає. Крім того, ще й заборгованість заробітної плати, крім того, це тільки російський паспорт для того, щоб працевлаштуватись. Ну і в цьому сенсі там питання паспортизації, тиску, вони продовжуються, навіть посилюються. А хотів вас розпитати про ту інформацію, яку ми отримали з Центру національного спротиву. Кажуть, що туди на окуповану в Луганську землю завезли велику групу руських психологів. Ну, це такі самі психологи, як мої іспанські льотчики тут в студії. Кажуть, що це ФСБшні агентури і що вони працюють з населенням. Як це виглядає, що вам відомо? Ну, тут знов-таки декілька аспектів. Перше, це глобально те, що МГБ замінило ФСБ, і ця структура активніше почала працювати на окупованих територіях, шукають підпілля, шукають проукраїнські налаштованих. Другий аспект – це їх робота в воєнкоматах і в питаннях мобілізації, обробка місцевого населення, агітація і так далі. Ну і третє, я думаю, що це пов'язано з роботою в закладах освіти, з працівниками соціальної інфраструктури, тобто
Є багато інформації про те, що проводиться робота з працівниками освіти, з працівниками культури, з представниками органів місцевої влади. Надаються там умовно методички про те, як роботати з населенням, як роботати з дітворою, і промивати мізки, і залучати їх до ідей руського міра і такої певної русифікації. І що, працює? Тобто народ станом на 23-й рік. Ми ж пам'ятаємо, як працювала ця агітаційна машина на початках створення так званої ЛНР. Як зараз? Воно це працює? Чи за вашими оцінками? Ну, я думаю, що тут знов-таки є певні питання, що є різні люди. Якісь більш цьому підвержені, якісь менше. В питаннях, наприклад, паспортизації, все ж таки ми бачили, що перед так званими першими виборами вони завозили дуже багато росіян для того, щоб підвищити відсоток умовно учасників виборчого процесу. За даними того ж самого центру спротиву, близько половини все ж таки мешканців окупованих територій російський паспорт не отримали. Вони або залишаються з українським, або ще з паспортами там так званої ЛНР, ДНР. Тому я думаю, що певний спротив і в цьому сенсі він відчувається, і тому робота для таких там психологів, ФСБшників ще є. Пане Романе, а як змінилася структура населення? Є цифра, що на 40% скоротилася кількість населення на Луганщині за час російської окупації. Пишуть про те, що частину людей примусово вивозять десь там далі до Росії, проводять різні фільтраційні заходи. Чи є такі, які просто повиїжджали десь, наприклад, в дрібніші населені пункти із більших міст, вважаючи, що, можливо, це буде безпечніше, бо так можна і, наприклад, мобілізації, знову якоїсь фільтрації уникнути? І чи є люди, які добровільно виїжджають до Росії або пробують десь там через Росію, через інші країни виїхати на захід і на неокуповану, тобто на вільну територію українську? Масштабні заходи з депортації, вони відбувалися якраз під час активних бойових дій, це ще там рік тому, навіть більше. Зараз таких випадків немає. Це єдине, що там була інформація, що було намагання там вивозити дітей на літнє оздоровлення для того, щоб знов таки проводити з ними таку профілактичну роботу, бесіду. Вони зараз погрожують депортацією тим, якраз хто відмовляється від російського паспорта. Якщо в цілому про міграційні процеси, то ми розуміємо, що виїхати на територію України через лінію зіткнення неможливо. Це тільки через Російську Федерацію, або там на переході на Сумщині, або через країни Європейського Союзу. У зв'язку з тим, якраз що зараз зима, є розуміння того, що з опаленням, з зимівлею самою будуть великі проблеми. Люди намагаються або виїхати на більш спокійні території, більш комфортні в тилу окупованої Луганщини, або в Російську Федерацію. Ну, в менш частіших випадках на територію України. Я думаю, що всі бажаючі виїхати на підконтрольну уряду України територію вже виїхали. Пане Романе, а наскільки насичений зараз Сєвєродонецьк російськими військами, саме військовими? Чи багато є об'єктів, складів, де зберігають різні речі, які росіяни використовують, щоб вбивати нас? Ну, за нашими такими умовними підрахунками, близько половини місцевих мешканців, які залишаються в містах там нашого Сєвєродонецького району, це або російські військові, або родини російських військових, або гастарбайтери, які понаїхали сюди. В цілому, якщо про інфраструктуру військову, то вони займають в основному промислові території, промислові сектори населених пунктів, займають сільські місцевості, там бази
сільськогосподарських підприємств, часто займають об'єкти соціальної інфраструктури в сільській місцевості, там клуби в першу чергу, розташовують шпиталі. По городу, в принципі, вони розміщуються більше, так я ж кажу, для проживання, розквартирування. В основному вони намагаються робити десь в промислових зонах або в сільській місцевості, займають будинки, облаштовують польові якісь такі табори. Ну, але реально їх присутність значна, і в деяких випадках навіть місцева так звана економіка тримається в основному на російських військових, на їх зарплатах. Зрозуміло, але як кажуть наші атакамси, ці промка і промислові точки в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку нам відомі, правильно?